Вітаю усіх, хто із Суспільним. Білоруський журналіст, співробітник правозахисної організації «Весна» Андрій Медведєв змушений був залишити рідну країну через переслідування органами КДБ. З липня 2021 року він живе в Україні, а нещодавно переїхав із Києва у Тернопіль та працює для польського радіо ВНЕТ. Пане Андрію, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, за яких обставин ви потрапили в Україну і, власне, за яких обставин вам довелося залишити Білорусь? Насправді, я, як ви сказали, працював у правозахисному центрі «Весна». Крім того, я вже ще до весни працював журналістом, фрилансером. Я співробітничав з різними виданнями, в основному текстові, в тому числі телевізійний канал «Белсат», який наразі працює з Польщі, з Варшави. Ось. І, як кажуть, на такі примітки це у наших цих органів я був вже давно. Але в 2021 році ускладнювалася ситуація з правами людини в Білорусі. На той час вже дуже було багато випадків порушення прав людини, коли ми мали це все не лише висвітлювати, але й документувати. А в якому місті? Це такий регіон якби Західної Гомельщини. В нашому регіоні є таке місто Мозирь, відоме місто, з якого, на жаль, в 22-му року відбувалося повномасштабне вторгнення в Україну. А тоді, в 20-му, в 21-му році, там було такі значні тортури, дуже значні катування людей саме в місцевому відділку КДБ. Особисто я, як представник правозахисного центру «Весна», мусив допомагати людям виїжджати з Білорусі. Наприклад, ми евакуювали хлопця молодого до Латвії, який був, в нього було 8 переломів різних кісток. Після того, як його затримали? Після того затримання. А щодо Олеся Біляцького, чи можлива якась участь і залучення правозахисних міжнародних організацій для його звільнення? Вони всі залучені. Ця підтримка є. Ми знайомі на ґрунті білорусьчини. Це в нас таке є слово. Він за освітою філолог, літературознавця. Він був керівником музею Максима Богдановича. Це наш класик літератури. І саме коли він був керівником цього музею, він створив цей правозахисний центр в 96-му році. В 96-му році був такий потужний марш, який називався «Чорнобильський шлях». Влада Лукашенка тоді ще багато людей затримала, багато людей там теж в в'язниці кинула. І просто була така ініціатива «Весна 96» називалась. Потім вона вже переросла в правозахисний центр «Весна». Це людина, яка все своє життя вона віддала цієї справі. І зараз, коли нас затримували 14 липня 2021 року, побрали людей багато, і більшість відпустили. У цих людей це Олесь Біляцький, Валентин Стефанович і ще один співробітник Центрального офісу «Весни» Влад Лапкович. Їх залишили в в'язниці. І спочатку їх звинувачували в несплаті податків. Справа в тому, що в 10-му році саме за такою статтєю несплата податків він відсидів, але потім через санкції, через таку торгівлю, яку люблять дуже Лукашенка торгуватися з Заходом, його звільнили. Тоді він насидів, йому тоді 4 роки присудили. Ось, але зараз вони теж думали по тій самій схемі, але щось в їх пішло, як кажуть, не так. І за 2 чи 3 місяці до так званого суду це звинувачування перекваліфікували як контрабанду. Як сталося так, що органи КДБ зацікавилися саме вами? Вони мною цікавилися раніше. Перший перетрус у мене відбувся ще в лютому. Перетрус маєте на увазі обшук? Обшук, так. А у вас немає такого слова? Перший обшук у мене відбувся в моїй квартирі в лютому 2021 року. І тоді в мене позабирали все, що можливо було. Що цікаво, що була кримінальна справа спроваджена за артикулом «терористичний акт». Провели вони цей обшук, якби потім мене не чіпали. А ось в липні
вони самі це проголосили, міністр внутрішніх справ Білорусі, що буде, ну, ми починаємо зачистку, як вони сказали. І тоді в один і той же день прийшли одразу до всіх, хто мав хоч якесь відношення до правозахисного центру «Весна». В різних містах, в різних регіонах затримали там біля 80 людей. Я на той момент перебував в квартирі моєї матері. І ось вони до мене прийшли, провели обшук в цієї маміної квартирі. Там забрали в мене телефон, забрали в мене комп'ютер. Мене самого забрали, повезли в Речицю, там зробили ще один обшук в моїй звичайній квартирі, де я жив. Забрали просто якісь наліпочки, які були з білим та червоним кольором. І вони написали, що ну, вони ж російською мовою у нас працюють ці органи, що ізъята печатна продукція екстремістської краски, щось таке. Потім мене вже забрали в цей відділок КДБ по Речицькому району. Після того, що я документував, що відбувалося тоді під час протестів у 2020 році, то, що мені там крутили ці руки, так заламували, якби, і казали, що буде гірш, і потім так м'яко, скажімо, натякали на те, що в мене є дочка, що в мене є там різні родичі, які теж можуть зацікавити це. Моральне насилля і фізичне, ну, так? Фактично так. Як з правозахисного пункту зору, то це воно так і є. Це теж рахується як катування. Вони требували, щоб я записав покаяльне відео, ну, що я помилявся, що я це не то робив, що треба. Ви погодились на ці умови? Це відео записував на свій, не знаю, на свій особистий чи на свій якийсь службовий телефон, сам начальник цього відділки, цей КДБ. І десь вночі мені вже звільнили. Скажіть, як ви потрапили в Україну після цього? Довелося перетнути кордон з Білоруссю і Росією взагалі нелегально. Через, ми там перепливали Дніпро на такому надіманому човнику, а вже в Україну заходити з боку Росії. Україна реально стала такою державою, яка дуже допомагала, дуже приймала багато білорусів, які залишали свою батьківщину. Я шукав, що робити, допомоги якісь, тому що якби грошей не було і все таке інше. За цей час мені колеги, вже білоруси, які вже деякий час тут живуть, вони пропонували оце роботу на цьому радіо, на якому я до цього часу працюю. Я вже почав легалізацію в Україні як журналіст. До 24 лютого в Києві діяла студія наша. Коли почалися обстріли, коли почалися вибухи в Києві, це якраз я їхав на студію. Під час мого ефіру, там на Подол тоді було два прильоти, і я їх відчув просто в студії, коли в мене там стояв така горнятко з чаєм, і він просто підскочив. Замість того тексту, який я з вечора подготував для цього ефіру, я просто транслював те, що відбувається. Новий день у ефірі Радіо УНЕТ починає білоруська година, і ви слухаєте білоруську інформаційну програму «Світанок свободи». Я коротко розказую, що відбулося за минулу добу. Чи якісь обстріли, чи якісь на фронті події. Потім у нас в ефір йдуть саме різні теми. Як так вийшло, що ви потрапили у Тернопіль? Як я попав в Тернопіль? Тут в мене живуть друзі, і мені вони подзвонили ще 24 лютого, що давай їдь до нас, бо там вже як зайдуть ці москалі, то вони тебе просто віддадуть Лукашенку, якщо знайдуть. В цей ж самий час був створений підрозділ білоруський, саме такий відомий, це полк ім'я Костуся Калиновського. Ось він саме був створений 9 березня 22-го року, і ці білоруси їхали з всього світу, куди їх розкидали ці репресії, які відбувалися з 20-го року у нас. Що відбувається зараз всередині Білорусі? Наскільки я знаю, що там теж активізувався партизанський рух. Що вам про це відомо? Коли почалося це вторгнення, вже з самого ранку мені почала надходити інформація, що відбувається там. Перша
ця хвиля зайшла в Україну, але їм же треба було постачання, там все інше. І почали їхати ці ешелони, ці... Російські. Російські, так. І люди просто почали зашкоджувати ці розпорядальні шафи, які стоять, які цим всім електронікою цією керуються. Це, звісно, на достатньо багато часу заважало росіянам. Пару тижнів тому в Білорусі до 22-23 років засудили саме з цього Мозиря хлопців, які там таку створили групу. Зараз, якщо ви знаєте, нашумело цю диверсію на аеродромі Мочоліще. Крім того, є така ініціатива, як білоруський гаюн. Наскільки, до речі, реальна ця небезпека наступу білоруських військ? От на вашу думку? Я вважаю, що наразі ризик, звісно, є. Цим варіантам, які керують Білорусію зараз і Росією, від них можна очікувати що завгодно. Але в мене є така впевненість, що самі білоруси, самі військові білоруські, може, деяка частина піде. Просто пройдуться якісь самогубці, які, з якими українські збройні сили дуже швидко розберуться. Загальна армія не піде. Хто керує весною зараз і чи взагалі можлива її діяльність? Весною керує тимчасова рада, яку встиг призначити ще Олесь Біляцький. Крім того, відбувається, протягується документування катувань, які відбувалися, які відбуваються наразі, тому що нічого не зупинилося. Коли почалася війна, 27 лютого відбулися великі масові протестні акції в Білорусі. Лише в одному Мінську затримано 1500 людей, які більша частина з яких до цього часу перебуває у в'язницях. Є інші ініціативи, як, наприклад, «Байсол», така організація, «Байхелп», які допомагають людям евакуюватися з Білорусі. Це вже зараз називається не еміграція у нас, тому що це евакуація реально, коли вона нагадує те, що відбувалося, наприклад, коли людей там виводили, вивозили з Херсонщини, наприклад, коли людям загрожувало, невідомо що загрожувало. Коли я отримав акредитацію при Збройних силах України, мені теж доводилося висвітлювати і те, що відбувалося в цих окупованих територіях. А де саме побували? Території Київщини, це Чернігівщина. Дуже багато білорусів було на Херсонщині. В кінці літа був я в цій фортеці, яка наразі тримається, саме гаряча крапка на фронті, це Бахмут. Ви говорите українською. Як довго її вчили? Не знаю, я взагалі її не вчив. Я просто живу вже більш за півтора роки в Україні. Справа в тому, що в Білорусі з мовою дуже погана ситуація з білоруською. У нас просто антибілоруський режим, який все знищує білоруське. В Україні ситуація набагато краща з мовою, з українською. Навіть в цих російськомовних регіонах ти чуєш зі ЗМІ, з якихось там зовнішніх реклама, там все інше, все ж українською мовою. Я просто в цьому середовищі знаходячися, я не можу не розмовляти, воно в мене само. Але в мене бабуся українка. Хоча я, звісно, від неї цієї мови не впознав, але, можливо, десь там на якомусь генному рівні вона залишилася і зараз воно просто всплило. І мені дуже незрозуміло, коли люди живуть там десятки років в незалежної Україні і не хочуть розмовляти. Мені здається, що просто не хочуть деякі люди розмовляти українською. Але, на мій погляд, це дуже важлива зброя. Не кожна людина може тримати там автомат в руці, а оця зброя проти цього ворога, який зараз загрожує Україні, загрожує Білорусі, загрожує всьому світу, можна сказати. Оці наші мова – це наша ментальність, це наш світогляд, це все. І це дуже потужна зброя, тому я рахую, що треба жити на наших мовах, на білоруській, на українській. І, звісно, живучи в Україні, це просто повага до народу, який мене прихистив, який мене, серед якого я живу. Дякую вам за розмову. Я нагадаю, що ми спілкувалися із білоруським журналістом та правозахисником Андрієм Медведєвим.